Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в своє нове відео. Сьогоднішнє моє відео буде стосуватись сонячних батарей, адже ми їх вже встановили. Хочу поділитися з вами трішки тією інформацією стосовно цих батарей. Знаю, що деякі з вас вже мають, тому що писали мені в коментарях, що мають сонячні батареї. І, напевно, більше знають вже цей процес, як це все працює. Для нас це було новинкою, тому що в нас не було ніколи сонячних батарей, так, і ми встановляли їх від нуля. Хочу з вами також поділитися цією інформацією, що потрібно знати, як вони в загальному працюють, ці сонячні батареї. Також розповім вам, скільки ми платимо за світло, за електроенергію в Польщі, як нам нараховують. І також розповім, звичайну ціну, скільки потрібно було нам заплатити за ці ж сонячні батареї. Відео розпочну зі сонячного інвертора, який дозволяє трансформувати постійний струм, який надходить від батарей, в змінний. Є різні інвертори. Автоматичний, котрий ми не обрали, адже він підходить лише до тих будинків, котрі не мають взагалі електрики. І краще, звичайно, обрати інвертор мережевий або комбінований. Мережевий – це така сучасна модель, яка може працювати паралельно від панелей та електромережі. Вона дозволяє приймати енергію, якщо її не вистачає, наприклад, по хмурі погоди, вночі, взимку, так і віддавати її надлишок в мережу. А комбінований інвертор може працювати як автономний, так і мережевий. Він уже має велику кількість налаштувань, в яких можна все собі встановити під свої умови або під свої потреби. Наш інвертор фірми SolPlanet. Також під час вибору ми звертали увагу на захист від перегріву, перевантаження, підвищеної або заниженої напруги, коли вона буде коливатися, або якщо б було якесь замикання. Також у сонячних батареях встановлене заземлення. Враховували і те, в яких температурах буде працювати, чи швидше так сказати, які температури буде витримувати інвертор. І, чесно, не пам'ятаю, от скільки плюсової температури він може витримувати, але знаю, що мінус температури може витримувати до 60 градусів Цельсія. Ще один такий факт, що люди думають, що взимку батареї майже не працюють, а що в них мало користі, що найкращий сезон – це літо, але, як виявляється, це помилка, адже батареям потрібна не спека, а яскраве сонце, і якщо навіть взимку температура мінусова, але світить сонце, це навіть краще, ніж влітку. Звичайно, взимку буде менше виробляти цієї енергії, але все-таки вона виробляється. Ми встановили 12 сонячних панелей від фірми Вісман і заплатили 31,5 тисячу злотих. Гарантія на самі панелі 20 років, а на інвертор 10 років. Дешевше було б, можливо, встановити на даху, ми не хотіли, хотіли встановити на стелажі. Тож потрібно також врахувати, що повинен заплатити за сам стелаж. Далі потрібно викликати екскаватор, також заплатити від метрів, скільки він тобі викупає. Ось саму яму. Також є встановлена глибина, на яку потрібно встановити цей кабель, положити цей кабель. Не можеш собі викопати метр, ось чи 40 см. Тобто є встановлена глибина, на яку кладеться цей кабель по документах, по закону. Отже, мусиш заплатити за цей екскаватор плюс кабель. Звичайно, що він також коштує, тому що якось є чи 10, чи 15 метрів цього кабеля йде безкоштовно, а якщо вже далі, то повинен ти доплачувати. Тож цей метраж кабеля також потрібно було заплатити. Тобто платимо стелаж, платимо екскаватор, який нам копає, скільки метрів за кожен метр плюс платимо за кабель. На рік ми використовуємо приблизно 4600-4700 кВт світла, тому потрібно встановлювати з запасом. Ми встановили собі на 5000 кВт, тобто трішки із запасом. Загальному немає далі ніякої проблеми, щоб встановити цей стелаж, його продовжити і також встановити решта панелей. Але потрібно врахувати те, що потім, коли ми будемо хотіти встановити ті ж панелі, вони можуть відрізнятися. Тобто не будуть такі самі, які в нас є на стелажі. Їх просто може вже не бути в продажі і можуть привезти зовсім інші панелі. Звичайно, це все попереджується, ну нічого не зробиш. Тому що в нас також встановлювали сусіди ті панелі. І хочу вам сказати, що вони встановили буквально на 2 тижні швидше від нас. Далі хотіли ще собі доробити дві панелі.
І вже їм сказали, задзвонили, що цих панелей немає, на жаль, і їм привезуть зовсім інші. Тож ті панелі, які вони ще доставили, можете бачити цю фотографію, яку я вставила, зовсім відрізняється і не дуже це гарно виглядає. Ну, хтось дивиться на естетику, як це виглядає, а хтось думає, а як є, так є. Добре, що вони працюють, і добре, що ось вони є. Тож можете бачити, що вони дійсно відрізняються від цих, які були попередньо встановлені, і до цього потрібно бути готовим. Також в нас в домі встановлений кондиціонер, який ми часто включаємо, особливо влітку. Він працює у нас майже зранку до вечора, і на рік він в середньому тягне 1500 кВт. Тож на це також потрібно звернути увагу і це врахувати. Пропонували нам зробити 14 панелей. Ми відмовились. Чому ми відмовились? Тому що знаємо, що стільки електрики ми не будемо використовувати. Це буде забагато, а невикористана електрика йде в мережу. Тобто вона все одно анулюється, а ми віддаємо, як би сказати, електростанції, так, цю енергію, яка у нас була лишня. Тобто ти не можеш собі зекономити цієї енергії, а ти повинен її віддати в мережу. Тобто в кінці місяця все повинно бути на нуль і не повинно залишатись ніяких кіловатів. І, наприклад, якщо я ж роблю цей ремонт і використовую більше цих кіловат, ніж дозволяють мої сонячні панелі, тому в мене стягуються уже додаткові кіловати зі звичайного лічильника, зі звичайної електрики. Не з панелей, а з електрики, і мені доведеться за це заплатити. Автоматично переходить на електрику, звичайно, тому що панелі не надають стільки цього світла, щоб ти міг користуватись. І переходимо на звичайний лічильник. Далі мусимо заплатити в електростанцію ось за ці кіловати. Тобто виходить, що електростанція у тебе забрала ці кіловати в кінці місяця, які тобі залишились, які б ти міг собі використати на наступний місяць. Ось все звела по нулю, а на наступний місяць тобі потрібно більше цих кіловатів, і все рівно ти повинен в цій ж електростанції купити ті кіловати, які ти минулого місяця їй віддав задармо. Плюс повинен ще заплатити податок, адже ти користуєшся сонячними панелями, а щомісяця потрібен за них платити податок. Не знаю, скільки податку платять, чи 30 ось злотих, чи 50 злотих за місяць якось виходить. Чи це не за місяць, можливо, це за квартал. Не можу вам точно сказати, тому що у нас поки що немає лічильника, чекаємо на лічильник. І тоді, коли вже почнемо користуватись, можемо бачити наявно, скільки і як це взагалі працює, і скільки ми будемо платити цього податку. Також можна собі на телефон завантажити програму і з цієї програми вже відстежувати, відслідковувати всю енергетику ось своїх сонячних панелей. Як це все відбувається, скільки ти використав, не використав, скільки тієї енергії тобі прийшло в дім, щоб використати так від сонечка, а скільки не прийшло. Ось також все відстежується, скільки не використав і віддав в електростанцію, в мережу. Ну, тобто все абсолютно можеш там бачити, наявно, все маєш на телефоні, дуже зручно, в будь-який час, в будь-яку хвилину, секунду можеш собі подивитись і знати, бачити, як працюють твої сонячні панелі. І ще такий нюанс, якщо б розбилась одна сонячна панель, можливо, це ми навіть і не зауважимо, різно може бути, тоді перестає працювати все. Все зупиняється, вибиває аварія, потрібно викликати службу, щоб вони перевірили, яка саме панель не працює, тому що не працює вся система. Ось, тому вони виміняють вже цю одну панель і далі можуть працювати всі решта панелі. Загалом я колись думала, що якщо розіб'ється одна панель, то не буде працювати лише одна панель, так і світла просто буде менше нараховувати, так менше тягнути додому. А як виявляється, що ні. Ось всі панелі, які є на стелажі, 12 штук, ні одна з них не буде працювати. Ну і звичайно, далі крестяник росте, будемо мати більше і телефони, комп'ютери, ноутбуки. Чесно кажучи, зараз у мене навіть немає ноутбука, я все роблю з телефонів. Ну а коли є ноутбуки, комп'ютери, то звичайно більше цієї енергетики будемо ми використовувати, енергії тягнути, і напевно в подальшому вже потрібно буде ще все-таки собі доробити тих дві сонячні панелі. Поки що немає сенсу, тому що ми не будемо все рівно використовувати, як я вже казала, і це все буде йти в мережу, нам будуть це забирати. Для чого нам це будуть забирати, і ми ще будемо платити податок?
за цю енергетику, адже те, що тобі прийшло, ти повинен також за це заплатити, навіть якщо ти повинен ці кіловати віддати, адже вони до тебе прийшли і нікого не цікавить, що ти їх не зміг використати. Тобто все одно ти повинен за них заплатити податок. Тож не встановлювали ми собі більше, а далі вже будемо бачити по ситуації, як це все буде відбуватись. Напевно, менше цієї енергії не будемо використовувати. І хочу вам сказати, що все-таки, можливо, і як би не було, так, що ми повинні віддавати в електростанцію, в мережу оці кіловати, напевно, буде вигідніше все рівно, тому що на даний час за світло ми платимо дуже багато. Це приблизно 360 злотих на місяць, майже 400 злотих на місяць. А у нас приходить людина, яка списує лічильники, це приходить в березні і приходить в жовтні, якщо я не помиляюсь, тобто кожні півроку. І в березні, якщо ось приходить він, списує він показники з лічильника, в травні вже приходить нам, скільки ми повинні заплатити, весь розрахунок на півроку. Тобто ми повинні одразу заплатити за 2 місяці, наприклад, в травні мені прийшов рахунок, я повинна заплатити одразу 800 злотих, і плюс, далі у мене вже розраховано, що я кожен місяць повинна платити по 360 злотих. Якщо він приходить в жовтні, то тоді в грудні, так через 2 місяці, знову ж таки, за 2 місяці платимо одразу всі гроші, а вже з грудня починає нараховуватися, ну, розділяється у всіх половина року. Скільки там виходить, то вони вже самі розділяють, скільки ти повинен заплатити за місяць. Чи 360, чи 380, ну майже до 400 злотих кожного місяця потрібно заплатити. Тож, я думаю, що якщо будуть працювати все-таки ті сонячні панелі і будемо платити цей податок чи 30, чи 50 злотих, я не знаю, чи на місяць, чи це за квартал, чи як це там виходить, знаю, що якось так платять, то, напевно, буде все-таки дешевше, все рівно буде дешевше, ніж кожного місяця видавати від 350 до 400 злотих за це світло. Ось, тож подивимось. І далі, якщо в нас вже поталі лічильник, будемо відслідковувати, то в наступних відео якось буду з вами також ділитись, як це все відбувається, як відслідковується, скільки, що, як працює загальна ця система, тому що зараз по такому нічого не можу вам сказати. Дякую усім за перегляд, дякую вам за вашу компанію і за ваш час, який ви сьогодні знайшли, щоб провести його разом зі мною в моїй компанії. Надіюсь, відео вам сподобалось, було корисним чи хоча б пізнавальним, ось, щоб на майбутнє трішки можна було орієнтуватись, звичайно, в такому плані. Ну, а я буду з вами вже прощатись, бажаю вам міцного здоров'ячка, всього-всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких, а ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі, па-па!